Добрий день. Тема моєї роботи – це вплив pH середовища на антиоксидантні властивості нанокристалів оксиду цирю. Нанокристали оксиду цирю вже пару десятиліть пригортають до себе увагу наукових груп зі всього світу через те, що вони зарекомендували себе як можливі антиоксиданти. І навіть як про оксиданти було показано низкою досліджень, що ці кристали здатні усувати активні форми кисню в клітинах, що призводить до захисту цих клітин від оксидативного стресу. Це відбувається при pH здорових клітин 7,4, 7,5. При цьому при pH, який спостерігається у ракових клітинах, це трохи нижчий pH від 6,2 там, і трохи більше, дані кристали здатні навпаки демонструвати прооксидантні властивості, що буде сприяти знищенню цих клітин. Методи досліджень у роботі використовувались методи оптичної спектроскопії. Вони зарекомендували себе як перспективний аналог до рентгенівської фотоелектронної спектроскопії через те, що опромінення рентгенівським випромінюванням зразків, які ми досліджуємо, може безпосередньо впливати на самі ці зразки, і результати можуть трошки відрізнятися від того, що ми маємо насправді в них. Самі по собі звичайні кристали оксиду цирю з валентністю 4 мають флюоритоподібну структуру з кубічною симетрією. Ну і в таких кристалах присутність іонів цирію 3+, вона дуже незначна. Втім, коли ми переходимо до нанорозмірних кристалів, ми спостерігаємо збільшення відносної кількості цирію 3+, тобто до 40% може становити саме ці іони в наших нанокристалах. При цьому структура залишається такою самою, це флюоритоподібна структура кристалів. Ну і через те, що ці кристали зарекомендували себе дійсно як перспективні антиоксиданти, які здатні боротися з АФК, активними формами кисню, постає питання з'ясування безпосередньо механізмів цієї анти- і прооксидантної активності цих нанокристалів, що і було виконано у роботі. Експериментальна частина складається з шести досліджень. Перше з них – це дослідження динаміки розкладання перекису водню нанокристалами оксиду цирю при різних значеннях pH. Для дослідження вмісту перекису водню у розчинах використовувався дифеніл-1-піренілфосфін. Це сенсор, який, взаємодіючи з перекисом водню, окисніться до фосфіну і переходить у флюоресцентну форму на довжині хвилі 380 нанометрів максимум. Тому, вимірюючи люмінесценцію на цій довжині хвилі, ми можемо судити про наявність і кількість перекису водню у даному розчині. Як бачимо на рисунку, по-перше, швидкість розкладання перекису водню збільшується зі збільшенням pH. По-друге, для pH 7,5 і для pH 10 спостерігається два етапи розкладення перекису. На першому ми дійсно розкладаємо перекис, на другому кількість перекису починає трохи збільшуватися. А друге дослідження стосувалося вмісту в супероксид аніонів у розчині з нанокристалами оксиду цирю, в яких і з перекисом водню. Вміст супероксид аніонів досліджувався за допомогою адреналіну,
який, взаємодіючи з цими аніонами, здатний перетворюватись на адренохром, у якого є чітка смуга поглинання на 305 нанометрах. Тому вимірювалася оптична густина розчину на даній довжині хвилі, і ми можемо побачити, що при збільшенні pH у нас збільшується кількість супероксидоніонів у розчині. Це може свідчити про те, що реакція відбувається за формулою 1, за якою у нас перекис водню взаємодіє з серієм 4+, відновлює його до серії 3+, а сам перекис розкладається на супероксид аніон і два протони. На користь цієї реакції каже той факт, що при високих pH у нас спостерігається нестача якраз катіонів водню у розчинах, що і компенсується проведенням цих реакцій, які вони утворюються. А надалі супероксид аніони здатні за реакцією 2 утворювати назад перекис водню, що і спостерігалося на попередньому слайді, де утворювалась деяка кількість нового перекису водню. Далі було проведено дослідження вмісту гідроксил радикалів у розчинах з перекисом водню і нанокристалами оксиду цирю. На рисунку можна побачити збільшення вмісту даних гідроксил радикалів зі зменшенням pH, що може свідчити про те, що при низьких pH розкладення перекису водню відбувається за реакцією 3. Ця реакція схожа на фентонівський механізм, і за нею ми бачимо, що утворюються як гідроксил радикали, підвищений вміст яких ми бачимо при низьких pH, і також гідроксид іони, які якраз будуть компенсувати їхню нестачу у розчині при низьких pH. Далі було проведено дослідження здатності нанокристалів оксиду цирю розкладати гідроксил радикали. Було використано 4 розчини. Перший – це просто вода, і 3 розчини з нанокристалами оксиду цирю при різних pH. Ці розчини опромінювались рентгенівським випромінюванням. Як відомо, при такому опроміненні відбувається радіоліз води і утворюється гідроксил радикали. Через 10 хвилин після опромінення були зняті спектри люмінесценції на довжині хвилі 460 нанометрів. Ці спектри, така довжина хвилі використовується через те, що в роботі для дослідження наявності гідроксилу радикалів використовувався кумарин, який при взаємодії з гідроксилорадикалами відбувається люмінесценція у нього якраз на довжині цієї хвилі. Ну і ми можемо побачити, що при знову ж зменшенні pH водного розчину у нас зменшується здатність нанокристалів нейтралізовувати гідроксилорадикали. Далі було проведено дослідження у динаміці здатності нанокристалів нейтралізовувати гідроксил радикали. Тобто було взято розчини при 4 pH. Пунктирними лініями позначені розчини без нанокристалів оксиду цирю, кольоровими лініями з. Як ми бачимо, для більших значень pH вміст гідроксил радикалів у нас зменшений набагато менше, ніж у розчинів без них, окрім варіанту А, де у нас дуже низький pH був взятий 4,5, і там на першому етапі розкладення перекису водню можна навіть спостерігати прооксидантну активність, тобто кількість гідроксилорадикалів навіть більша, ніж у звичайних розчинах води.
І наостанок було проведення дослідження вмісту серії 3+ у наших розчинах після додавання в них перекису водню. Ми можемо бачити, що для pH 10 дійсно спостерігається збільшення серії 3+. Вміст церію визначався за його люмінесценцією на довжині хвилі 420 нанометрів. І ми бачимо, що для pH 10 вміст церію 3+ збільшується, що говорить, що дійсно відбувається при високих pH механізм розкладання перекису відбувається за першою формулою, де церій 4+ відновлюється до церія 3+. Для pH 7 і 7,5 слабкокислих середовищ відбувається механізм третій, за якого навпаки серій 3+ окиснюється до серії 4+, що і свідчить про зменшення кількості серії 3+ у нанокристалах. І для pH 4 не відбувається суттєвих ніяких змін у відношенні серії 3+ до серії 4+ через занадто великий вміст катіонів водню у такому розчині. Ці катіони, вони просто блокують можливість окиснювально-відновлювальних реакцій серія 4+ і серія 3+, через що не помічається суттєвих змін у цих нанокристалах при таких pH. В результаті роботи можна зробити наступні висновки. По-перше, було показано, що швидкість і механізми нейтралізації активних форм кисню дійсно залежать від pH водних розчинах, в якій знаходяться ці нанокристали. По-друге, було з'ясовано, що розкладення перекису водню відбувається за двома механізмами. При більш високих pH це механізм з утворенням супероксид аніонів. При більш низьких pH це механізм, схожий на фентонівський механізм з утворенням гідроксил радикалів. І третє, було показано, що при зменшенні pH відбувається зменшення ефективності нейтралізації гідроксил радикалів у розчинах. І на початкових етапах розкладання перекису при дуже низьких pH навіть спостерігається прооксидантні властивості даних кристалів. На цьому все. Дякую за увагу.